Все правда, уж у нашій бесіді пропадать кличний удмінок. Що то значить і чом я собі так придумав, никайте далі. Мене звати Мигаль, на цьому каналі я розказував за нашу бесіду і всякі другі річі з ним скапчені. Значить, нагадаємо собі одну специфіку слов'янських язиків. Слова, називники, можуть міняти свою форму в залежності від удмінка. Айно. У русинському язикові їх є 7, і низько я поговорю за два з них. Ото називний і кличний. Як логічно можеш порозуміти, називний удмінок, ото коли ми щось, авать когось називаємо у бесіді. Айно. Наприклад, корова, вовк, мамка, митер, Іван. І ці слова суть у називному удмінкові. Так? Кличний, і можете було догадати, то коли ми то кличемо, коли ми ід ньому говоримо. Та тут і такі слова будуть корово, вовку, авать вовче, мамко, митре, Іване. Айно. Значить, челяника, кить звати Іван, ми му кажемо Іване. Так? Коли за нього говоримо, кажемо, там пішов Іван. Або кить ньому кажемо, Іване, десь був. Іване, де йдеш? Так? Вертаємося до вопросові, який їм задав на початку відео. Чого мені ся види, тож клична одміна в нашому язикові пропада? Мав Олесяку обсервацію, котра ся тягне, май мало 40 годів, може й май довго, котра скапчена конкретно із іменами. Мого батечка, прощун би, звали Митьо. І коли люди казали «ід ньому», та казали «Митю», авать «Митьку». Так? А вже його сина звати Діма. То хіба то саме ім'я, а й видите, яка нова форма. І що тут інтересно, як кой кажуть за Діму, так кой кажуть ід ньому, так існується іннака форма слова. Такое, гіби конкретно із форми Діма, клична форма ся не творить домак. Чого сяк? У кушниці залегко найдете людей, котрих звати Іван, Василь, Мигаль, Митьо, Микула. Так? Сяк кажемо, кіть за них говоримо з таким другом, так? Або кіть кажемо ід ним, кіть їх кличемо. Та форма слова ся вже міня. Уже будемо казати Іване, Василю, Мигалю, Митю, Микуло. Так? Но правда, у цих імен появилися нові такі паралельні форми. Ваня, Вася, Міша, Діма, Коля. І із цих форм клична одмінася вже майчасто не чинить. Так? Никайте, я дораз нігде не чув, аби сохтували казати Ваньо, Ваню, авать Васю. Майчасто чув просто Ваня, Вася. Кой ід челянникові кажуть. Мало майчасто чувим Мішу. Або може споза того ж форма Міша теж є гиби наша, і долі боржаво вона є май поширена. Та може люди так чули. Або я нігде шуга не чув, бо казали Колю, авать Діме, Дімо. Просто я не знав, як учинити кличну форму з того слова, я і сам нігде не чув. Або насправді називка відео маленько несправедлива, бо я лично не думав, що проблема якраз у кличному одмінкові. Він фунгує, і кіть поникати на молодих наших людей, та вони знають, як його основати. У наших словах. Щеся ніко не розучив казати «мамко», «корово», «авать ту мене єден». Сякое чується від людей усіх возрастів і соціальних сфер. Так само люди не розучилися й казати імена. Так? Кажуть Маріко, Танько, Анько, Мигалю і так далі. Або тут треба розуміти, що це всі нові форми імен, за котрим споминав вище, який Ваня, Вася, Діма, Коля, вони не прийшли самі по собі, ізольовано даяк. Вони прийшли уєнно з контекстом основання. Наша челядь є навчена, ож наше ім'я мінять форму, в залежності від того, чи ви говорите за челянника, авать ід ньому. Або і ці нові форми, вони прийшли разом із телевізором, пресою, вони прийшли разом із людьми, котрі кажуть ці імена і не сухтують їх міняти по кличній одміні. Люди, котрі говорять по-російськи, по-українськи, з котрими наша челядь контактувала, і вони ці імена основали і не сохтували з них чинити кличні форми. Все, і нам це просто затямило. Та можеш сміло оповісти, що кличний одмінок у нас фунгує нормально, сам по собі.
Просто так сі історично склало у послідні пару декад, ож учинилася у нас деяка паралельна форма імен, котрі ми не сухтуємо одмінювати до кличної одміни. Все просто є. І я вижу і це і по молодим, і по старшим людям теж. Ож онися присухтували й тому ж подаєкі слова, в основному наші, мають кличну одміну, а подаєкі слова, в основному чужі, не мають кличної одміни. І все, і це якось фунгує. Наприклад, відміні дома казали Мигалю, Мішу, Мішику, та, у родині і у кушниці домак не заставим такого, а не раз би когось не трафив. А й бо туй у вароші доста часто чув, бо люди відміні казали просто Міша, а ведь просто Мигаль. Мені то доста ріже уха, а й бо, що вчиню. На цьому будемо потихеньку кінчати. Напишіть, будьте добрий коментар, як вас звати та як люди сухтують вам казати. Буде мені інтересно почитати статистику. На сьогодні то до раз конець. Красно дякую. Майтеся.